львівські Карпати на межі зникнення. За підсумком нинішнього чемпіонату вони навряд чи залишаться в прем'єр-лізі, тож команду вже почали залишати футболісти. Львів'янам немає за що навіть поїхати на матч чемпіонату України до Маріуполя, тому сьогоднішня гра не відбудеться. Ймовірно, це технічна поразка. У Маріуполі сподіваються, що львів'яни доїдуть хоча б до суботи, коли вони мали б зіграти ще один поєдинок. Втім, надій небагато. Дуже ймовірно, що Карпати, які нині останні в прем'єр-лізі, не врятуються від вильоту з еліти, тому і догравати чемпіонат для них немає сенсу. Коли одразу після поновлення матчів ми програли в Кубку Італії, критики спустили на мене всіх собак. Але тепер наша гра стала потужнішою, а фізичний стан гравців суттєво покращився. Тому з кожною грою поліпшуються і наші результати. Барселона, яка після поновлення матчів в прем'єрі одноосібно лідирувала, тепер фактично віддає чемпіонство в руки Реалу. Напередодні Барса втретє за останні 4 матчі зіграла у нічию, цього разу вдома 2-2 проти Атлетико. Навіть 700-й гол у кар'єрі Мессі не потішив каталонців, адже у випадку завтрашньої перемоги над Хетафе Реал випереджатиме Барселону вже на 4 очки, тож лік часу перебування Сетьєна на чолі Блауґранас, навіть попри його оптимізм, пішов на дні. Звісно, це ганьба. У нас щоразу все більше і більше труднощів. Втрачаючи очки, ми віддаляємо себе від чемпіонства. Але нам потрібно працювати далі. Лерой Сане нарешті повернеться в Німеччину. Футболіст готується підписати 5-річний контракт із чемпіонами Бундесліги Баварії. Манчестер Сіті довелося продати свого вінгера, адже всі пропозиції англійців щодо нового контракту Лерой відхилив. Наступного року його угода з Ман-Сіті спливає, і містяни ризикували втратити гравця без коштовно, тому погодилися на пропозицію Баварії розміром 45 мільйонів євро. Лерой Сане прийшов у Сіті в серпні 2016-го. За містян він зіграв 135 матчів і забив 39 голів. Щоправда, цей сезон він майже повністю пропустив після травми, яку він отримав торік. В серпні Лерой повернувся на поле лише минулого тижня. А от Рома зуміла зберегти свого півзахисника. Італійці домовилися з Арсеналом про трансфер Генріха Мхітаріана. 31-річний вірменин останній сезон провів у Римі в оренді. Термін спливав напередодні, але угоду продовжили до фактично кінця сезону. А тепер домовилися і про повноцінний контракт на наступний рік. Фінансові умови не розголошують, але трансферну вартість Генріха нині оцінюють в 20 мільйонів євро. Вже цієї неділі із майже піврічною затримкою, але все ж стартує чемпіонат Формули-1. Після 11 скасованих та перенесених гран-прі перегони таки розпочнуться в Австрії. На трасі в Шпільбергу проведуть одразу два етапи. Перший з них цієї неділі, другий за тиждень. Власне, розпочнеться гран-прі уже післязавтра. В п'ятницю учасники відкатають дві вільні практики, а в суботу ще після однієї тренувальної сесії проведуть кваліфікацію. Поки що в календарі Формули-1 8 гонок в Угорщині, дві в Англії, а також гран-прі Іспанії, Бельгії та Італії.